Ти в інстаграмі на кого підписаний? Я перша. Я не можу зізнатися, на кого я підписаний в інстаграмі. Мене дружина може передивлятися. А, друзі, ми зараз з вами будемо говорити про те, на кого підписана у інстаграмі Тетяна Бродська. Чому ми будемо про це говорити? Тому що вона цілу рубрику про це готує, зірковий інстаграм. І там ми дізнаємося, які сторінки були найбільш цікаві цього тижня. Ну що, подивимось. Зірки продовжують змагатись між собою кількістю лайків та підписників інстаграм і готові виставляти на показ навіть найгарячіші фото та відео. А я вже готова показати все це вам. Поїхали! Джамала. Напередодні популярна українська співачка показала вперше в інстаграм обличчя свого синочка Еміра Рахмана. Так зірка привітала своїх підписників із Днем щастя. Сьогодні Міжнародний день щастя. Ви знали? Будьте щасливими кожен день, не тільки сьогодні, прокоментувала Джа. До речі, вже за тиждень цьому маленькому сонечку виповнюється рік. Такий вже дорослий хлопчик – Жан-Клод Ван Дам. Є ще порох у порохівницях. Днями відомий 58-річний голівудський актор вирішив показати в інстаграм те, що він ще у чудовій формі, і похвалився своїми сталевими м'язами. Ви ніколи не знаєте, наскільки ви сильні, поки бути сильними – це єдиний вибір, підписав Жан-Клод. Ой, ну дивлюсь на ці його фото і прямо така ностальгія накриває. У школі я ж була закохана у нього, і всі мої подруги теж. Микола Тищенко. А наш український альфа-самець, відомий ресторатор і телеведучий, нарешті повернувся із перезимівлі з сім'єю в Таїланді та виклав на своїй сторінці знімок з літака разом з синочком Давідом. «Вдома», – підписав Тищенко. «Якщо я не помиляюсь, десь місяця три вони у Таїланді були. Та й люди почали писати в своїх коментарях. Красиво жити не заборониш, не всі таке можуть собі дозволити». А Тищенко їм відповідає: «Заздрити не гарно. От дійсно, треба трохи добрішими бути в інстаграм». Віка з Неангелів. Заінтригувала напередодні своїх прихильників учасниця популярного українського гурту. Спочатку виклала цікавий знімок, де її рука на руці якогось чоловіка, та підписала: «Є в моєму житті те, що хочеться залишити тільки для себе і не коментувати». А згодом все це видалила і залишила тільки фото сердечком у сторіс. Ну а як ви хотіли, люди? Боїться дівчина, щоб не наврочили. У неї ж одне весілля зірвалось вже. Ешлі Грем. У цієї пишнотілої красуні, американської 31-річної супермоделі плюс сайз, секретів від своїх підписників немає. Так дівчина випустила власну лінію білизни, обличчям якої, звісно, стала теж вона. І залюбки виклала на своїй сторінці цей сексуальний знімок. «Я люблю білизну, яка любить мене. Мені нема чого приховувати, і я пишаюсь цим», – прокоментувала Ешлі. Ой, та що там приховувати? Чого ми тільки вже не бачили в інстаграм? На цьому все. Побачимось вже наступного тижня. Ставте лайки!